Мої вітання! Ви дивитесь програму «Тіп-топ новини». З вами Настя Вяткіна. Харківський театр для дітей та юнацтва відкрив новий театральний сезон. А перед початком першої вистави сезону запросив глядачів на свято. Подробиці у сюжеті Анастасії Садоми. Гарного суботнього вересневого ранку свято привертало увагу перехожих біля Харківського театру для дітей та юнацтва. Що там відбувалось? Та це ж стартував новий театральний сезон! Чуєте, яка тиша? Але ще кілька хвилин і все почнеться. Що саме? Перша вистава в новому театральному сезоні. Я так чекала цієї події, бо ж дуже люблю цей театр і його цікаві спектаклі. Люблю таємничу загадкову атмосферу, яка панує у глядацькому залі. У день відкриття 56-го театрального сезону він був повністю заповнений. Харківський ТЮЗ має так багато друзів. Это очень здорово, это очень приятно, когда полный зал зрителей. Значит, мы работаем не зря. Значит, мы приходим каждый день. Наш театр – это здание, которому по отдельным источникам уже 180 лет скоро будет. Значит, мы делаем то, что мы делаем, совершенно не зря. Мы делаем это для вас. Для вас, наши июные. Меня зовут Ухти-Духти. Ухты! Нет, не ухты, а Ухти-Духти. Я Ежиха. Багато глядачів відразу впізнали у милій їжачисі знамениту Уфті-Туфті. Всім дуже подобається і вона, і чарівна вередлива дівчинка Люсі. Тож саме з цього спектаклю стартував новий сезон. Красиві костюми, атмосфера старої Англії, доброта і ніякої моралі. А ще новий актор Харківського ТЮЗу – кролик Пітер, який зовсім не боїться сцени. Ну як така вистава може не подобатись? Мисс Люси. А почему? Она очень смешная и добрая, веселая. У ТЮЗі нам пообіцяли захоплюючий театральний сезон. Щоправда, усіх таємниць не розкрили. Одне зрозуміло – в театрі зараз кипить робота над дуже цікавими проектами. Реализация вот этих наших больших планов, начиная с сегодняшнего дня. Это и совместный украинско-германский наш проект, это подготовка к юбилею, это открытие проекта «Взрослый четверг» в ТЮЗе и так далее, далее, далее. Поэтому сил нам надо много и творческих, так сказать, успехов. Хочется, чтобы их тоже было очень много. А какие спектакли ты хочешь, чтобы поставили? Про принцесс. Каких-то, чтобы ставили про животных. А что ты хочешь пожелать ТЮЗу? Я хочу пожелать ТЮЗу добра, чтобы он был таким же интересным и популярным. Тож чекаємо нових прем'єр. До зустрічі у Харківському театрі для дітей та юнацтва. Настя Садома, Тіп-Топ новини. У Харкові прийшов конкурс дитячого малюнку «Німецькі казки». Юні художники малювали ілюстрації та казкових творів і переконували своїми роботами. Світ казок очима дітей – це справжнє чудо.
В рамках тижня в Німеччині в Харкові пройшов конкурс дитячого малюнку «Німецькі казки». Діти-учасники спробували себе в якості художників-ілюстраторів. За підсумками конкурсу журі визначило переможців та нагородило дипломами і подарунками. Я дуже рада, що мені дали диплом. Я поїду додому і поставила себе додому на саме рідне місце. Мне очень понравилось участвовать в этом конкурсе. Я, конечно, вернусь еще раз в следующем году на этот конкурс, нарисую еще лучший рисунок. Вот моя работа. Я немка, я рада, что я смогла поучаствовать в этом конкурсе, потому что это была хорошая возможность, чтобы посмотреть на работу других участников, чтобы попробовать себя. Організатори конкурсу подякували юним художникам за активність та за чудові роботи на казкову тематику. Я очень желаю вам вот это ваше воображение, которое вы продемонстрировали в этом конкурсе, не терять, развивать, продолжать создавать, рисовать и создавать свою сказку, своей жизни. Потому что вот та фантазия и те мечты, которые вы воплотили в этих рисунках, они, безусловно, говорят о том, что у вас может быть все. Главное, верьте всегда. Дорогие друзья, дорогие ребята, уважаемые взрослые, вы знаете, мне настолько приятно видеть наш зал, украшенный детскими рисунками. Вот переполняют особые какие-то эмоции, потому что ну, вот, дети настолько искренни, настолько открыты в эмоциональном плане, что мы проникаемся вашими чувствами, и вы помогаете нам воспринимать мир более оптимистично. Я вам очень благодарна за то, что вот такие вот рисунки размещаются именно в нашем выставочном зале. Світ казок завжди дивовижний та неповторний, а світ казок очима дітей, втілений у малюнках, справжнє чудо. Переконували роботи учасників конкурсу. Настя Садома, Тіп-Топ новини. Юнацькому руху в країні виповнилося 90 років. Юні натуралісти – це діти, які вивчають живу природу та піклуються про неї. Про закоханих у природу дітей з селища Покотилівка – наша наступна розповідь. Не секрет, що друзі не ростуть в огороді, не продаж і не купиш. Чи любите ви свята? Особисто я обожнюю і дуже зраділа, коли отримала запрошення на свято до Покотилівської станції юних натуралістів. Под грустне мычанье, под бодрые рычанье, под дружеское ржанье рождается на свет. Большой секрет для маленькой такой компании, для скромной такой компании, огромный такой секрет. О, это не совсем не маленькая компания. Здравствуйте, я Настя Бяткина, телеведущая программы «Тип-топ новостей». А для чего мы здесь сегодня собрались? Мы сегодня празднуем День юного натуралиста. В этом году юнаты всей Украины отмечают юбілей. Сьогодні юнатівському руху всієї України аж 90 років. На святі зібралися і перші юнати біостанції, і мої однолітки. А скільки хлопців юнатів? Юната перша. Було всього 6 чоловік. Кубко Олена розповіла, що коли вона була школяркою, то приходила на біостанцію кожного дня і щедро ділилася бутербродами, птахами та звірями. Тогда у нас был орел Танюк Гоша, тогда была пустельга сокол Тина, тогда у нас были морские свинки, тогда были два ежа Жанна и Жорик, и тогда была безногая ящерица Желтопуст. Вот это была наша веселая компания. Именно эти животные разошлись по нашим домам, пока строилась здесь. Специально для программы «Тип-топ новости». З нагоди свята всі юнати були нагороджені значками – і дорослі, і малі. Ді
діти розповідали про своїх підопічних тваринок та про те, як і чому вони вчаться на біостанції. І її назвали заморськими свинками, а потім, чуть-чуть попозже, за отпала і получились морські свинки. Это шиншила. Его зовут Шустик. Это хорек. Это хищник. Он любит мясо. А еще он любит играться. Поэтому это самое любимое мое животное. Общаемся с учеными. Мы ходим по родному краю, исследуя его. Мы ходим на источник сковороды, в леса, на озера. В один раз ставали победителями в таких конкурсах, как «Ставь руку», «Природ», «Свит», «Это чистого джерела» и других. А что это вам дает жизни? Благодаря работе на биостанции и в самой биостанции я поступил в медицинский колледж, чему очень рад. А почему ты пришел сюда? Потому что мне нравится ухаживать за животными, узнавать о них, как, где растут растения. Кирилл, как ты давно ходишь на биостанции? Года два. Что ты хотел бы пожелать биостанции? Успехов, чтобы было больше детей. А какое у тебя любимое животное? Мое любимое животное – хомяки, песчанки, шиншиллы. На святе я подружилась с мапочкой Варварой. Вона та питомники завітали на біостанцію разом із своїм господарем Валерієм, теж, до речі, колишнім юнатом. Расскажите, как это было? Как вы были юнатом? Когда? Ну, я был в Харьковском нашем зоопарке юнатом. Я был в 6 классе. Мне нравятся животные. Я пришел, спросил, могу ли я быть юнатом. Меня записали в секцию. Ходил по выходным на занятия. Специально для программы «Тип-топ новости». Раз, два, три. Ну-ка, повтори. Три, четыре, пять. Повтори опять. Раз, два, три. Ну-ка, повтори. Три, четыре, пять. Настя Вянкина, «Тип-топ новини». Рано-рано сонце стало, Україну привітало, усміхнулось до Дніпра, до Дністра і до Дунаю, до Шевченківського краю, де жили во всі віки українці-козаки. Рано-рано сонце стало, гарних діток привітало, побажало швидше встати і розумними зростати, шанувати всю родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні у нашій програмі. З вами була Настя Вяткіна. Більше новин на нашому каналі в Ютубі TV Tip Top News. Побачимо за тиждень. Бувайте! Програма виходить за підтримки Харківського театру для дітей та юнацтва.